Євросоюз нам нав'язав ринок землі, ми проголосували. Латвійців і в нас всю землю Прибалтів викупили Прибалтів німці і шведи. Був. І тепер їхній фермер летить. Ну не поводься як бидло зелене. Не ну, якщо вони хотіли працювати так, на землі, то вони цю свою землю тепер орендують того ж самого німця і в того самого шведа. Так, пане Олеже, так, дивіться. Ну ви далеко не є Яценюк. Пане Іване, і набагато нижче. Я босяком не біжав Верховну Раду, щоб... Так, панове, будь ласка, дотримуйтесь. Стоп. Оператор, хлопці, розбраніть, будь ласка. Антон. Все. Антон. Все. Панове, битвотати. Я тобі зараз кажу. Панове, будь ласка, сядьте на своє місце. Припинили, будь ласка. Один відповідає, що ти будеш за брехню відповідати. Так. Ти ж відповідати. Давайте одразу панове, визначимося, якщо ми продовжуємо ефір. Тоді ми продовжуємо. Будь ласка. Якщо ви не готові до конструктиву, тоді ми закінчуємо, будь ласка. Чи ляпнеш за брехню? Ні. Шухарів не так отримуєш. Поправте, будь ласка. Бляха. Так, я прошу, по-перше, припинити пристрасті тут, тому що ви даєте зараз всі, панове, поганий приклад українцям, які дивляться наші дні. Пане Іване, поміняйтесь, будь ласка, з паном Олегом. Я вас попрошу. Все. Сядьте, будь ласка, поміняйтесь, будь ласка, місцями так, з паном Іваном. І... Так, є така проблема. Зараз я попрошу, аби добре, гримери до вас. Добре, але ми попросимо, підійшли. Щоб гримери підійшли, і попрошу гримерів, будь ласка, принести якийсь холодний предмет, щоб не було ніяких гематом, наслідків. Тому... Якщо хтось ще не може словесно доказувати свою думку, тоді я вас попрошу, будь ласочка, не займати наш ефірний час, тому що все-таки ми тут не міряємося, вибачте, нічим, а ми хочемо якийсь конструктив донести нашим глядачам. Дякую.